Стрес – не вирок. У Дніпрі в одному з медзакладів захисників, які втратили кінцівки, фактично наново вчать ходити. Для цього тут розробили спеціальні тренування. Одне з них – скандинавська хода. Чи складне це навантаження для людей на протезах, розкажемо у наступному сюжеті. Андрію 21. Хлопець пішов захищати країну у січні цього року. Під час одного з бойових завдань отримав поранення. Через нього втратив кінцівку. В Луганській області рядом зірвалась міна і осколком прошила ікру повністю. Там, і, коротше, із-за цього прийшлося ампутувати. Ну, типу, вона не життєздатна була. Зараз чоловік разом з іншими захисниками проходить реабілітацію в одному з медзакладів Дніпра. Окрім процедур, тут і заняття спортом. Особливість тренувань – скандинавська хода. Її практикують у центрі з минулої осені. Для впевненості в рухах та кращої стійкості захисників вчать ходити на різних поверхнях. Оці дві палиці скандинавської ходи дають дві додаткові точки опори на нерівному ґрунті, такому як там каміння чи трава. І це вже вроді як і на милиці, що хлопцям приємно, що це спортивне споряддя. Скандинавську ходу відвідують і новачки, і бувалі. Олег на протезі тиждень. Каже, незвично, але такі заняття йому до вподоби. Подобається те, що, по-перше, то є як-ніяк зарядка. От. Ну і приємно десь якось походити по свіжому воздусі. Ну, так і для розвиття, що воно вроді так трохи дає щось. Впевнено крокує Сергій. У нього це вже шосте тренування. Спочатку було складно, щоб синхронізувати рухи ніг та рук. Це було трохи складно, але потім воно звикаєш, та в принципі воно нормально виходить. Аби військовим було комфортно, скандинавську ходу трішки адаптували, каже тренер Євгеній Таранцов. І додає, проводять такі спортивні тренування, аби хлопці знали – протез не вирок. Ми зменшили навантаження саме на ноги, а ми збільшили навантаження на верхню частину тіла, для того, щоб зняти напругу з суставів, да, і зняти напругу з попереку. З хребта. Результати тренувань бачать і військові. І впевнені, що скоро в руках не триматимуть ні милиці, ні палиці. Палки іменно для скандинавської ходьби. Воно і комфортно, і ти просто себе чуть-чуть підтримуєш, воно тобі дає впевненість, що ти можеш іти. А потім, як вже приучився ходити, воно і проще. Можна сказати, трохи швидше, ніж раніше ходив. Скандинавська, я роблю шаг шире. А звичайно, більш акуратний і не такий широкий, тому що, якщо навернусь, то буде неприємно. Світлана Пархомок, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».